Вітаю! У прямому ефірі Таврійські новини у студії Оксана Хлєбус. І ми починаємо наш новинний день. Працівники Інституту зрошуваного землеробства зберегли рослини у зимовому саду. Восени вони висадили 120 тропічних і субтропічних рослин. Коротко про те, як рятують від холоду рослини, нам розповіла Раїса Вожегова, директорка Інституту зрошуваного землеробства. Фінансування немає на заробітну платню. Тому зберігати зимовий сад – це дуже складна для нас, скажімо так, задача. Але ми намагаємось все, що посадили, посадили ми 120 видів тропічних, субтропічних, унікальних культур. Ми поки що відкриваємо всі двері і окна, які зимовий сад знаходиться внутрі інституту, тому все опалюється, ми ділимось теплом зимовим садом. Коли було декілька днів низькі температури, то ми виносили конвектора, обогрівачі і підігрівали, що дало змогу нам десь градусів на 5-8 підняти температуру в зимовому саду. Тому на сьогоднішній день всі рослини майже практично в доброму стані. На цю годину у мене все. Наші кореспонденти підготують репортаж із зимового саду, а зараз передаю слово до ранкової студії.